Породілля Ольга на руках з новонародженим сином Максимом зараз перебуває у п'ятиповерховому корпусі лікарні імені Тропіних. Жінка каже, усі, хто знаходився в пологовому відділенні, вчора перевели сюди після того, як російська ракета влучила у будівлю. Було дуже страшно, різкі зриви, стекла почали вилітати. Я то, що бачила, то і схватила, бачила тільки сина і одіялки. Ми, врачи, були всі в коридорі. От, ми спершу прятались, потім поняли, що потрібно вже біжати. Генеральний директор лікарні Леонід Ремига показує шматки розірваного снаряду, який вчора о 17-й годині влучив у пологове відділення. Каже, в цей час тут знаходилося 6 жінок, 2 вагітні та 4 породілі, а також медперсонал. Ніхто з людей не травмований. Майже все знищене приймальне відділення нашого акушерського корпусу. І пошкоджені близько 35 вікон і значне пошкодження будівлі там, де ми приймали вагітних. Завідувач пологового відділення Сергій Морозов розповідає, що перед самим влучанням російського снаряду в будівлю лікарі закінчили операцію. Кесарів розтин одній з породіль та оформлювали документи. Тут все в диму було. Гарь, дим, пилюка. Ну так. Неприємно дуже було. Богу дякуємо, ніхто не постраждав, окрім тільки будівлі. А так всі залишились цілими, непошкодженими. Працівники комунального підприємства «Парки Херсона» лагодять у дитячому садку те, що вчора пошкодив російський снаряд. Завгост Наталя Каракот говорить, ніхто не травмований. Вчора утром 10 часов, десь 10:30. Пролунав взрыв прямо возле калитки у нас на дорогу, там є прямо це повишибало. Від обстрілів зазнав руйнувань і хлібокомбінат. Охоронець Ігор розповідає, що снаряди як падали на землю, так і розривались у повітрі. Комбінат тимчасово не працює із міркувань безпеки. Сипалось по всій території. З тої сторони розбите здання, розбите труба газова, я перебита високого давлення. От прилетіло в этот магазин прямо в окно. Ну, было вчера страшно, конечно, когда сыпались осколки, то все зеленчало. Такое впечатление, что это крупный град. Начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова говорить, що через постійні обстріли у Херсоні пошкоджені або зруйновані 708 будинків, половина з яких приватні. Також зруйновані 33 об'єкти інфраструктури і 41 освітній заклад. Ворог невгамовний і абсолютно цілиться саме в об'єкти інфраструктури, соціально спрямовано нищить наших людей. За словами голови прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, за минулу добу російські військові 50 разів обстрілювали територію Херсонської області. Внаслідок обстрілів троє людей отримали поранення. Місто Херсон ворог атакував 23 рази. Ворожі снаряди влучили в медичний заклад, дитсадок, хлібзавод, складські приміщення, приватні та багатоквартирні будинки. Також, за повідомленням Херсонської ОВА, внаслідок ранкового обстрілу села Кізомис поранені три людини. Серед них 14-річна дитина. Олександр Забродін, Олена Сумська, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.